Усім привіт, дорогі підписчики та гості каналу Закарпатського Геймера. З вами Мішаня, і сьогодні на FIFA 16, друзі. Нарешті, ви всі писали, да FIFA, Мішаня, повернися, да FIFA, давай FIFA, давай кар'єру, друзі. І завтра вже стрім буде, представляєте, друзі, буде великий стрім, і це у нас буде тренувальний матч перед стрімом. Я так давно не грав FIFA, вже як приблизно місяць, друзі, я все забув, але надіюся, що у нас склад готовий до матчу, готовий до бою. І минулий матч був у нас із Більбао, ми зіграли 0-0, але тепер, друзі, матч із Валенсією, і ми будемо, друзі, боротися за 3 очка. Ми будемо, ні, навіть не з Валенсією, а з Альмерією, друзі. І давайте все ж таки важливий гравець основи. Ну що ж, друзі, тоді йому даємо шанс Гектору, і тепер... Тепер, друзі, переходимо до матчу з Альмерією. Буде заміна по позиціях. Ми будемо, друзі, грати в чорній формі. Суперник буде грати в своїй червоно-білій полосатій такий. І нам тепер треба змінити Модрича. Зміняємо його замість Ндзонзі. І все, друзі, все. Можна виходити на поле. Побажайте нам удачі. Дуже жахлива погода, але ми будемо її міняти, так як я не хочу грати в дожді. Це, друзі, це наш якби повернення, це дебют. Тож давайте будемо грати в ясно. Погоді ясно, граємо в гостях, друзі. І я надіюся тільки на перемогу від Альмерії. І... Давно не грав FIFA і забув наш склад, як, але все ж таки наш склад, друзі, бойовий, і ми будемо виривати тут перемогу стільки місць, як в як великі стадіони, як наш стадіон. І тепер, друзі, ось бачимо, Севілля маємо перше місце, 46 очків, Альмерія, друзі, 11 очків має, досить далеко вона, 18 місце. І ось бачимо, гравці виходять на поле, розминаються, виходять, бачимо, всі з настроєм на боротьбу. Альмерія знає, що цей матч буде дуже складним, і Гектор Белерін, ми, друзі, його придбали за 12 мільйонів, захисник, він тепер дебютує. І якщо чесно, коментувати я вже досить, друзі, забув, але все ж таки, надіюся, вам сподобається. Ось бачимо на наших екран Гектор Белерін. Блін, як давно я за Севілью не грав. Я дуже радий за Севілью, що вона, друзі, в фіналі Ліги Європи, але все ж таки хотілося, щоб наш Шахтар вийшов. Ну, не повезло. Тепер, друзі, будемо болівати за Севілью. Так що я разом з вами, друзі, вболіваю за Севілью, і бачимо склад суперника. Тепер покажуть на екрани нам наш склад, і у нас, друзі, дуже класний склад, дуже налаштований, мотивований. І тепер ось бачимо наш склад, друзі, Серхіо Ріко, Коноплянка, це просто два наші суперські гравці, друзі. І давайте все ж таки розпочинати. Будемо грати від атаки. Хоча ні, друзі, будемо грати так, як є. Тож давайте розпочинати, друзі. І перше касання м'яча, розпочинаємо. Така, і передача може бути удар. Серхіо Ріко це діло спокійно забирає, викидує на Чеханулу, може пробити, Чеханулу пробиває. По зворіт пробиває Чеханулу, було дуже близько, але все ж таки це угловий. Друзі, я думав, що там все ж таки Чеханулу не влучив, але угловий удар, Чеханулу пас на Віліана, Віліан грає із Кейн Камплі, не зміг нічого зробити, може пробити Чеханулу 28 метрів, тож надіємося тільки на гол. Бачимо, суперник дістає жовту карточку за те, що підходить ближче, ніж це потрібно. І тепер буде удар Чеханулу, друзі, і рахунок 1-0. Чеханулу забиває гола, і це дуже добре. Чеханулу забиває гола, друзі, на 38-й хвилині матчу, і це дуже добре, так як виводить нашу команду до бою, виводить вперед. І рахунок 1-0, бачимо, дуже влучним і точним ударом, друзі, забиває Чеханулу, і голкіпер не зміг нічого зробити. Ну що, друзі, ось другий тайм, і ми замінили Ндзонзі на Модрича. Я надіюся, що Лука Модрич добре себе покаже. І тепер бачимо Джозе Ангел пас. І, друзі, помиляється Джозе Ангел, Кевін Камплі виходить, ну, але все ж таки замало швидкості Камплю. Порі, але м'яч він втрачає, суперник може забити гола. Ні, немає гола, тут був офсайд, друзі. Камплі пробиває з дальнім ударом, але позворіт пробиває Кевін Камплі. Коноплянка, Жека пас на Фікіра, але, ну, тут можна було бити, але Євген все ж таки хотів зіграти, друзі, з Фікіром. Фланді Санчес робитиме передачу. Санчес, друзі, в обіграш пішов. Санчес удар і поузворіт. Ну, дуже добре зіграв тут Санчес. Крістофор грає із Євгеном Коноплянкою. Коноплянка, все, друзі, матч закінчується з рахунком 1-0. Ми виграємо на чужому полі з рахунком 1-0. Я не скажу, що це, друзі, велика перемога, але це, друзі, впевнена перемога, так як і Ріко. І наш друзі, напад грав відповідно і дуже добре, і складено наша грала команда. Ми зробили це, друзі, рахунок 1-0. Ось такий у нас буде, друзі, предсезонний, тобто можна сказати, ну, якби буде, друзі, це другий сезон нашого повернення з вами.
і Чиханулу стає кращим гравцем матчу, друзі, так і він забиває в точний гол. І тим самим забираємо собі 3 очка, друзі, і це дуже і дуже добре. Так, завтра на стрімі, друзі, нам побажайте удачі також самого дебюту, як і сьогодні. Матч маємо 49 очків, друзі, і тоді давайте до завтра, друзі. І я вам бажаю всім щастя, здоров'я, всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім щасти.